Навіщо Шольц розмовляв з Путіним? Для Кремля ця розмова стала насамперед демонстрацією того, що ізолювати Путіна від лідерів світу не вдалося. Але навіщо ця розмова самому Шольцу? Перше, за майже 2 роки телефонна розмова федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца із російським керівником Владимиром Путіним, зрозуміло ж, стала справжньою дипломатичною сенсацією, хоча канцлер попередньо попереджав про можливість такого контакту. Для Кремля ця розмова стала насамперед демонстрацією того, щоб ізолювати Путіна від лідерів світу, і не тільки від лідерів глобального півдня, з якими у російського очільника регулярні контакти, але й від лідерів Заходу не вдалося. А от навіщо ця розмова самому Олафу Шольцу? По-перше, не варто недооцінювати вплив на дипломатію перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах. Новообраний президент не приховує своєї готовності розпочати діалог з Путіним. І в цій ситуації європейські лідери можуть вважати, що мають розпочати розмову першим, хоча б для того, щоб з'ясувати реальні позиції очільника Російської Федерації. Не тільки в Україні не бачать, не бажають, щоб хтось вирішував за українців. Європейці також хотіли б цьому запобігти. По-друге, європейські колеги можуть поступитися можливістю почати діалог із Путіним саме Шольцу, тому що з їхньої точки зору федеральному канцлеру просто немає чого втрачати. Правляча коаліція в Німеччині зруйнувалася буквально наступного дня після перемоги Дональда Трампа на виборах. Питання недовіри чинному уряду – просто формальність. А після дострокових парламентських виборів Олаф Шольц навряд чи залишиться у кріслі канцлера та й у великій політиці взагалі. Так що, на відміну від інших провідних європейських лідерів, канцлер нічим не ризикує. То хай говорить і вислуховує знайомі образи і умови Путіна. По-третє, сам Олаф Шольц може вважати, що така розмова якраз не створює йому проблем як канцлеру, але посилює його авторитет серед потенційного електорату соціал-демократів, як людини, яка з одного боку допомагає Україні і не здає свої позиції у переговорах з Путіним, а з іншого боку готовий використовувати дипломатичний потенціал. І це, так би мовити, вже передвиборчий мотив, адже соціал-демократи завжди тяжіли до діалогу з Москвою навіть у найкритичніших ситуаціях. Але якщо канцлер хотів не просто поговорити, але й зрозуміти, як змінилися погляди Путіна на війну та врегулювання ситуації, він свого досяг. І побачив, що не сильно. Очільник РФ просто повторив у розмові з федеральним канцлером всі ті ультимативні розмови і умови, які він висуває на адресу України і Заходу з 2022 року. Ну і щоб Шольц не розслаблявся, Путін відправив федерального канцлера вивчати промову, яку він виголосив у російському МЗС напередодні саміту миру. Але цей текст є більш жорстким і радикальним, ніж ті умови, про які Путін розмовляв з Шольцем. Тепер кожний західний лідер принаймні усвідомлює, з якою позицією очільника Росії він зіткнеться, якщо побажає поговорити з Путіним про закінчення війни. І Дональд Трамп тут зовсім не виключення. Можливо, тому новообраний американський президент заговорив про важку роботу заради закінчення російсько-української війни. Бо простими розмовами з Путіним тут явно не обійдешся. Такі справи. Знову ж таки, прошу вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І знову ж таки, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані.